Необхідність взяти в роботу цей проєкт з'явилася після того, як одного разу я не змогла знайти місце поховання свого батька. Я думала, що я точно знаю місце розташування могили, але це було не так. Відповіді не знайшлося навіть у наглядача кладовища. Виявилося, що в Україні немає єдиної системи збереження даних про місце поховання. І це означає, що історія тисячі сімей передається із вуст в уста та раптово може бути втрачена. Стартап «Не забуду» – це сервіс збереження інформації про життя та місце поховання небайдужих вам людей. На платформі будь-хто зможе зафіксувати історію життя близької людини, створити фотоархів у хмарному сховищі, додати на онлайн-карту геолокацію місць поховання, змінити погляд на догляд за сімейними похованнями.